Через війну цьогорічна зима в Україні може стати найскладнішою за усі роки незалежності. Про важку зиму говорять не лише у нас, а і у Європі, де суттєво підскочили ціни на газ. Очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький нещодавно повідомив, що готовність Львівщини до опалювального сезону наближається до 100%. Втім, до терористичних атак з боку Росії в різних українських регіонах все ж варто готуватися. Особливо слід звернути увагу на загрозу мешканцям багатоквартирних будинків. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, у вас небагато варіантів. У вас може бути або централізоване опалення, або електричне. Мати якийсь калорифер, котрим можна принаймні одну кімнату обігріти в разі чогось, я би радив. Краще мати, звичайно, масляний радіатор, він і безпечніший. Ставити твердопалені буржуйки в будинках, в багатоповерхівках, тим паче я б не радив, бо це ризики. Неохоче підтримують експерти ідею львівської влади, яка запропонувала запастись багатоповерхівкам буржуйками. Про небезпеку та належне і професійне встановлення буржуйок, згідно з правилами пожежної безпеки, наголошують, зокрема, рятувальники. Надзвичайники зазначають, якщо в критичній ситуації в підвальних приміщеннях ще допускають встановлення, то в квартирах категорично ні. Це тільки як виключення. Тобто це як виключення в глобальній ситуації, коли вже геть немає іншого виходу, альтернативного. Тоді допускається таке встановлення при умові дотримання всіх цих вимог. Для обігріву будинку вона точно не підійде, однозначно. Навіть якщо її встановити не в підвалі, а в під'їзді, як вже чув такий альтернатив, вона не обігріє будинок в жодному разі. Як готуються пережити складну зиму, ми розпитали і у перехожих на вулицях Львова. Буде газ, буде тепло, не буде газу, буде холодно, ну, треба буде калорифер купити. Не буде електричества, значить що треба? Тоді я, чесно кажучи, і не знаю. Те, що є в наявності, то їх. Надіємося, що призумуємо, що зима не буде люта. Я це питання знаю, контролюю, бо в мене на окупованій території залишилось мати. І в них вже багато місяців немає цього опалення. Я там теж хвилююся, як вони там будуть тримати цю зиму. Поки вони викручуються, як можуть, але я все хвилюю, що це треба як-то рішати. Свої лайфхаки, аби не замерзнути, дають і зовсім юні львів'яни. Робити камін і грітися. І палити костер. А якщо в квартирі? У квартирі? Ну, робити камін в квартирі. Ради перемоги ми готові навіть мерзнути, аби тільки була перемога. І я чую, що багато так людей кажуть, хай буде менше нас тепла, аби тільки перемога була. І згідні на це перетерпіти 3 місяці. Втім, експерти з енергетики пояснюють, що для регіонів, де тривають бойові дії, пічне та дров'яне опалення може бути чи не єдиним джерелом тепла на зимовий період. З таких територій, до слова, влада оголосила евакуацію, щоб люди могли перезимувати у більш безпечних і готових до холодної пори областях. Є такі території, регіони, де просто оголосили, що у вас не буде тепла, тому там найкраще, що можна зробити, або дійсно евакуювати людей і їм пропонували, або люди мають розуміти, що вони по суті самі будуть забезпечувати своє певною мірою виживання. Безумовно, держава має їм підтримувати і думає, що все робиться на рівні держави і місцевої влади. Щодо запасів газу, експерт запевняє, вистачить, але ймовірно ближче до кінця зими доведеться потерпіти дискомфорт та економити. Газу, навіть якщо буде 14,5, його вистачить. Це такий оптимістичний сценарій, але під зав'язку, коли вже і сховищ ми підіймемо весь газ, що можна, і буде обмежений доступ із видобутку, я прогнозую, що будуть вимушені достатньо жорсткі заходи по відношенню до споживачів стосовно операція прикрути. Зростання цін на газ, переконані експерти, не буде, оскільки влітку затвердили мораторій, а тому фіксована вартість блакитного палива залишається незмінною до 31 травня 2023 року. За словами ж міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова, цієї зими українцям слід відвикнути жити з відчиненими вікнами та обігрівати вулицю. Урядовець вважає, що оптимальна температура в оселі має коливатися в межах 18-20 градусів, але в жодному разі не нижче 16 градусів, як в ощадливих країнах розвинутої Європи. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.